Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole Rodina. Škola. Škola. Sík. Džus. Sad. Záhrada. Onuk. Vnuk. Це мій хлопець. Toto je môj priateľ. Це. Môj chlapec. Мій хлопець. Де? Kde? Теж. Tiež. Заєць. Заяц. Дівчина. Дівча. Онука і онук. Внучка а внук. Хлопець. Хлапець. Друзі. Приятелія. Зараз. Тераз. Школа. Школа. Моя онука. Моя внучка. Бабуся и дедусь. Папка. Бабуся. А дедко. И дедусь. Моя бабуся. Моя бабка. Старый отец, а внук. Дедусь и онук. Дедусь и батько. Дедко. Дедусь. А отец. И батько. Она е моя приятелка. Вона моя дівчина. Мам приятеля. У мене є хлопець. Мам стару маму. У мене є бабуся. У мене є дівчина. Мам дівча. Ти си моя внучка. Ти моя онука. Перфектно.